Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Малюнок може бути особливим, якщо ви маєте талант. Є ще інший варіант, якщо ви оволодієте технікою. Будете знати, як правильно створити композицію і оволодієте кольоровими навичками. Сьогодні до нашої студії ми запросили художницю Аллу Буременко-Журавель. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, бо насправді малювати це одна справа, а навчитися малювати якісно – зовсім інша. Тому ми сьогодні спробуємо показати і розказати, які ж можуть бути навички і як же ними оволодіти. Здравствуйте! Я рада всіх привітати, з наступаючими праздниками всіх поздравити дуже хочу вас, Юлія. Дякую дуже. Пожелати виконання всіх мечт і желаний. И хочу рассказать, что действительно мы с вами разговаривали о рисунке, а сегодня мы хотим поговорить с вами о композиции, как именно качественно сделать композиционное решение своей картины, своего рисунка, чтобы это понравилось не только нам, но и окружающим. Звичайно, мы працюємо для того, щоб отримати насолоду, якщо цей процес нас може втягнути у цю справу, і ще тоді, коли ми можемо працювати для глядача, коли хтось іще оцінить нашу роботу. І тоді виходить у художника таких дуже багато плюсів і бажання творити далі, творити більше і творити з більшою наснагою. Сьогодні ви принесли з собою роботи, і ще також є роботи, які ми побачимо з вами, так? А я от хотіла одразу звернути увагу на такі маленькі композиції. Це просто неймовірні роботи. Подивіться, така мініатюрка. Мініатюрів, насправді, їх багато. То у пані Алли вони є і вони напрочуд дивовижні, але мені здається, що така мініатюра, вона вимагає ще більших знань, більших навичок. Так? Чому саме мініатюра, чому ви її обрали і як ви з нею впораєтесь? Действительно, миниатюра сразу показывает и мастерство художника, и его умение композиционно решить картину, его умение завершить картину. Вот. И когда смотришь на миниатюру, самое главное, чтобы человек втянулся в это изображение и увидел пространство. Понимаете? То есть одно дело изобразить на большом холсте, вот, а другое дело, когда это совершенно маленькое, там, 9 на 12 кусочек холста, и когда смотришь в него, и видишь даль. Вот это вот самое главное миниатюре. Это действительно сложно очень сделать. Это і композиційно, і... Насправді, дуже багато у вас таких робіт, де видно усе, що відбувається вдалині, дуже гарно показана перспектива, є об'єм цієї роботи, будь-якої роботи. І насправді, така робота, вона вимагає зосередженості і от таких маленьких, можливо, штрихових таких от моментів, коли художники подеколи вчаться намальовувати, напрацьовувати отакі от чіткі, тонкі рухи. Так? Это так, это так. Сначала она прорисовывается общо, сначала делается общее композиционное решение, чтобы мы увидели, что где как расположено. Вот. И после композиции уже начинаем большими пятнами заливать изображение. Сначала, там, вот, например, в данном случае, вот, как небо, потом как море, потом начинаем облака, потом отставляем на время, вот, и проходит какое-то время. Масло, масляная живопись должна высохнуть. Вот, и потом уже начинаем прорабатывать какие-то элементы. И, как всегда, мы работаем от общего к частному. То есть сначала большие какие-то, сначала большие работы. Вот, например, решаем композицию, намечаем, где что находится. Вот. Потом намечаем пятна, вот, живописные цветовые пятна, где какое пятно находится. А потом уже начинаем уточнять на каждом уже участочке, на каждом кусочке работы своей уточнять все. Начинаем дорисовывать, вырисовывать. И потом последний этап работы – это действительно обобщение. Снова мы должны обобщить, увидеть что-то самое главное, его подчеркнуть, остальное увести в сторону, может быть, чтобы не так заметно было, и получить уже готовый результат. Насправді, кажуть багато художників, що що коли народилася вже у вас ідея, так, головне її втримати від самого початку і до кінця. Бо буває так, що ось ця ідея потім втрачається. І наприкінці вже вашої роботи, коли ви вже все зробили, художникові доводиться її відкласти, бо ідея не спрацювала. Тобто вона повинна бути разом з вами і з глядачем.
так? Конечно. Тобто та ідея, вона десь там от прослідковується, але вона повинна бути чітко виражена. Да, да. І от уже коли обобщаючий етап роботи відбувається, да, от коли от опять знову висохло, опять знову щось підрисували, щось опять зробили, опять к обобщенню підходимо, і от тоді виділяємо ту от ідею, ви праві повністю. Ну, часто, звісно, буває, що картина, робота сама вводить, це як писателя, розумієте, вводять персонажі куди-то. Вот, ну, действительно, картина бывает вводит в такую степь, что смотришь и думаешь, думал по-другому немножко, а получается тоже замечательно. Но для этого нужно время. Вот. Как для портрета, так и для пейзажа. Вот, необходимо время, чтобы вот созрела эта идея, и чтобы художник понял, как именно, что именно сделать, какие завершаючі моменти, щоб зробити цю картину завершеною і виражаючи його ідею. Ну от я дивлюсь просто, що ці мініатюри, от вони насправді такі от різнобічні, є пейзажі такі от, мабуть, це Дніпро чи, я не знаю, ну, схоже на Дніпро, ні, це не Дніпро. Взагалі Азовське море. А, море. Ну, да, так. Ага. Ну, море. Ну, тут я дивлюсь просто, що дуже багато очерету, і мені здалося, там... що нібито схоже це, але хвилі такі, як на морі. Там же смотрите, Берда впадает в Азовское море. Там оно вообще такое вот интересное, вот места есть, очень интересно. Дуже гарні місця і дуже яскраво пропрацьовані, такі от тоненькі лінії. Ну, я просто справді дивуюся, як можна зробити і мініатюри, і, наприклад, великі роботи, щоб у них насправді все, що потрібно, прослідковувалося. От у вас якось, мабуть, з роками щось іще додалося, так? Ну, з роками я маю на увазі вашої творчості, з досвідом, з досвідом. Що саме ви для себе з'ясували і що для вас зараз особливе? Боюсь и признаться. Каждый раз садишься делать работу, и каждый раз вот она может увести куда-то, вот как вы и говорили перед этим. Поэтому сколько бы опыта не было, конечно, в мастерстве оно отражается, что как выражение своей мысли, и в композиции, и во всем другом. Вот. Ну вот именно как доделать до конца и все это сделать, каждый раз это по-новому. Это новое ощущение, это новое переживание, это новое совершенно для человека. Кожен раз, як перший раз, к сожалению. Я це все, це дуже добре, бо як коли є з чистого паперу щось взяти, так, а коли є просто щось, що може вас наштовхнути на створення нового, і це ж нові емоції, нові переживання, то це дуже добре, що в житті з'являється таке, так? Конечно. Люди шукають, довгими роками шукають це, а у вас з'являється це кожного разу, тому однозначно. Треба радіти від того, що воно є. От якщо... я якраз хотіла, извините. Я перебилась. Хотела сказать, что вот действительно, вот когда мы о композиции вот хотели поговорить сегодня, что когда мы делаем композицию, мы вот знаем, какие правила должны быть, как это все правильно делать и все. Но вот такой вот формулы, понимаете, которая бы вот вам сказала, вот, вот так сделай, все будет идеально, картина. Такой формулы, к сожалению, нет. Поэтому вот есть общее направление, есть вот симметрия, есть гармония, есть еще какие-то там асимметрия, например, и если их придерживаться вот в своей картине, то тогда можно уже получить какой-то более-менее гарантированный результат. Понимаете? Ничего себе. Тобто, виходить, немає таких формул, але ж завжди казали, особливо учням, іще в школі, потім там в художній школі кажуть, потім в училищі кажуть, ага, ви повинні навчитись ось таким прийомом. Вам треба знати, що таке композиція, що таке колір, що таке об'єм, і ви все це повинні повторювати, навчитись створювати. Да. Але виходить, що цього замало, ви навчилися азам, а вам ще потрібно додати чогось свого, своє бачення, своє розуміння. Так, да, так. Да. І от нас навчили всьому, всім азам, все, як і композицію правильно робити, і все. Вот. А потім в кожній композиції своєї, вона повинна бути, во-первых, неповторимою. Це ж ваша композиція, ви повинні її придумати самі. От представьте, з чистого листа чоловік бере цю ідею, що він хоче показати, кого може бути зобразити, або яку частину природи, або натюрморт.
Вот. И все это в голове обдумывает, находит самый интересный какой-то участок, какие-то объекты этой природы. Это объект человек, это объект, например, натюрморт. Вот. И как это скомпоновать правильно и сделать так, чтобы это было гармонично. Угу. Ну так, це цьому вчаться. Кажуть, на пленери не дарма люди їздять, вони вчаться бачити швидко. І швидко все це виливати чи на папір, чи на той, ну, що там взяли з собою, холст. Так? Да, можливо, да, це. Да, да, да. І все, і людина все це намалювала, побачила, з'ясувала для себе, що це можливо, так? І можна сказати, що талант є майже у кожного. Конечно, так? Конечно. Талант есть, особенно у детей вообще, у всех стопроцентно, я считаю, есть талант однозначно. И уже зависит от родителей и от тех учителей, которые занимаются с ребенком, раскрыть этот талант. У каждого ребенка свой талант, но рисовать, как правило, любят почти все детки. Вот. А лишь потом кудись он втрачается. И дуже часто мы бачим, что дети, які колись дуже гарно малювали и бачили якусь таку особливу ідею у тому, що вони можуть зобразити, вони все це втрачають з часом. І все, і немає, і в дорослому віці вони вже ніколи не повернуться до малюнку. Ну, насправді це шкода. Шкода. Звісно. Тому я хочу сказати, так як скоро Новий рік, треба кожному загадати бажання. Наприклад, хочу стати художником і йти до цієї мрії. Треба працювати не тільки рисувати, але й якось мислено себе настраювати, що я хочу, наприклад, стати художником, там, поетом, музикантом. І тоді можна щось достичь. Тобто треба ставити ціль. Насправді, от і українці особливо, я помітила, бо дуже часто ми тут у нашій програмі запрошуємо сюди людей талановитих, і я просто дивуюся, скільки їх багато і наскільки вони різнобічні. Да. І люди і малюють, і пишуть, і творять. Такі дива просто. Дивуєшся, як можуть взагалі люди мати це усе. Але ж, якщо людина не буде це все розвивати, просто та рутина, вона її зіжме і викине, надо находить, і все. Понимаете, надо, как вам сказать, все равно надо какие-то планы составлять себе вот, ну, на жизнь. Вот, например, наступающий год хочу научиться там рисовать акварелью, хочу там сходить куда-то на спортивные какие-то вот, вот, угу, занятия, что-то вот планировать себе, понимаете, и не говорить, что там я с 1 июня пойду рисовать. Нет, там вот давайте в понедельник, там еще 30 число приходите, будем рисовать. Пані Алло, ну ви ще з собою принесли іще роботи, на які ми зараз можемо подивитися, так? А ці роботи теж надзвичайно цікаві, вони прописані вами, і я так сподіваюся, що це все не за один раз, це було там протягом багатьох років. Ми зможемо зараз подивитися вже їх і трошечки ось вони прокоментуйте. Отакі зимові, так? Так, так, так. Вот хотелось вот как раз вспомнить желание загадать ее в коробочке положить. А это наш парк Глобы. Вот мальчик, который сидит на шаре. А это наш мост, все знают. Вот. И тоже вот хотела рассказать о композиции такой вот интересной. А это вот цирк. Хотела сказать, что вот такая идея появилась. Почему? Потому что вот оно как музыка, понимаете? Вот музыка, вот это счастье, радость, она как радуга вокруг. Вот. Ну, а вона така у вас золота вийшла, так, композиція? І небо, таке чудове, чарівне небо, то дуже швидко ми бачимо ці роботи. Да, такі, це етюди. От як вони і пишуться швидко, так ми зараз їх і побачили. От бачите, да, от відрізняється воно навіть по зображенню. От як тут такі швидкі мазки, скорі такі. От. А це от Бердянськ, там теж такі бувають закати інтересні, радужні. Ну, то і насправді в житті і у світі стільки багато усього. І наостанок така класна зима, так просто хочеться. Неймовірно гарна. А взимку хочеться виходити і писати все, так? А з вікна, смотрите. З вікна переважно. Так, так. А от смотрите, який інтересний пейзаж, і там теж, посмотрите, що там где-то далеко, це річка Лебеді, Лебедина пісня. Це наш остров, ну це давно теж. Просто надзвичайно гарні, неймовірні роботи. Я ще хочу показати, знаєте, коли ви так приносите ці, ось ці мініатюрки, мені дуже хочеться, щоб
щоб усі побачили, як ви пишете. Тут свого роду теж така цікава композиція. Дві хатки стоять. Ну, можливо, це сарай і хата, так? Так, так. І тут бачимо тин. Дуже гарна українська така земля. І... Погода така, от, знаєте, починається буря, як би скоро дощ. Вот таке от оно все состояние, от інтересне. Стан самої погоди дуже складно передати, насправді. Да, да, да. І коли ми це відчуваємо, треба, щоб не лише ми це бачили і знали, що там було насправді, а щоб глядач той, який дивиться, він зрозумів, яка була погода і що хотів показати художник. Ну, ось такі квіти, гарні маки, чудові так, так. Просто. Маки – це дуже цікава тема, і вона така тепла, приємна всім людям, і нагадує о різних подіях в історії нашої України. От. Ну, і кожному чоловіку маки о чому-то нагадують і затрагують дійсно якісь потаємні струни от нашої душі української. Маки, ну, вони так швидко осипаються, але у тому їх уся смотреть краса. На них, да, так. Потім. Ну, і тут уже ж бачите, ще остання робота може бути... Це зима, посмотрите, вона може бути не тільки холодна, от такою холодною, вона хоч і морозна, вона і сніжна, але вона тепла, розумієте? Теж тепла, душевна. Пані Алло, от приходив якось художник до нас, розповідав, як вони вийшли малювати взимку, і фарби почали замерзати. Буває все, і, і руки, і ноги, і краски. І це просто було, ну він казав, такі неймовірні переживання, що коли почало все танути, то вийшли дуже непогані роботи. Ну, да, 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 конечно, интересно. Ви так не експериментуєте? Ну, було по молодості, їздили, вот так, интересно, конечно, понимаете, восприятие природи совершенно другое. Ну, вот, когда вот морозы, все, идешь, речка, все эти деревья, кажется, хочется все их поместить на картину, они не помещаются, и у всех тоненькие такие, знаете, веточки, все хочется вырисовать, а тут так холодно, и вот действительно краски замерзают, все, хочеться такою все красиво. Так, насправді, ще ось ця остання робота, вже про неї поговоримо, бо цирк ми бачили. Бачили мініатюри, подивилися ще трошки на ваші, звісно, це не всі роботи, які у вас є. У вас дуже багато, але ж ось тут дуже подобається мені сама ідея. Парк Глоби, так, це ще теж, вона вже в возрасті та картини, теж вже якийсь. Вот. І мені понравилось ось таке ось состояние, розумієте, зимнє, що от такий мороз, что аж вот вода в этом, понимаете, прудике аж звенит холодом. И вот тут мне захотелось передать, что вот она аж такая звенящая, холодная, понимаете. Дуже гарно. Вот. Насправді... И только голуби всегда находят себе место и время и найти для себя разнообразие в жизни. Пані Алла, насправді дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії і показали усю цю красу, розповіли про неї. І у кожній роботі там прослідковується душа, ота загадкова ваша, особисто ваша. І насправді це так класно, коли у художника є свій почерк, коли його роботи впізнавані, коли ми дивимося і можемо зрозуміти, що ось саме ця людина нам щось хотіла передати. Наостанок від вас хочеться ще почути побажання тим людям, які ось вже планують щось на наступний рік. Будь ласка. Я хочу всем пожелать исполнения желаний, как я уже сказала, чтобы каждый человек что-то в новом году нашел для себя новое, что-то интересное раскрыл, чтобы раскрыл себя, чтобы все люди как бы старались свои страхи куда-то подальше, понимаете, выбросить вот вместе с мусором. И пусть... Это правда, так и треба. И пусть вместе с подарками, с какими-то хорошими пожеланиями, отличным настроением, чтобы в жизнь пришло что-то новое, красивое, интересно. И, конечно, гармония в душе, понимаете, появляется вот благодаря и занятиям рисования. Рисованием, да, звісно, да, да. Це правда. Потому це что человек от всего отвлекается, человек уходит как бы в свой мир, и каждому надо строить свой мир внутри себя, свою гармонию, тогда и люди вокруг увидят эту гармонию, понимаете, это и добро. И будут радіти разом з вами, конечно, и переживати. Конечно. Ну що ж, це була Алла Буременко-Журавель, художниця. Дякуємо вам, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.